Вітаю! Розпочнімо черговий урок української літератури в 11 класі. Протягом нашого курсу ми часто зізнавалися в коханні пристрасними словами Василя Симоненка, чутливими рядками Миколи Вінграновського, чекали на листа зі словами коханого разом із героями Новели Григора Тютюнника. Ми переконані, що чоловік першим говорить про свої почуття. А сьогодні на уроці, нарешті, дізнаємось, як у коханні зізнається дівчина, як розповісти про свої почуття, із чого почати, чи може, усе ж мовчати? О, ні! Ліна Костенко, хоч мовчала свого часу 16 років і писала у шухляду, але зі своїми почуттями не ховалася. Тож відкриємо секрет і прочитаємо поезію зізнання «Недумано, негадано. Недумано, негадано, забігла в глухомань, де сосни пахнуть ладаном в кадинницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю, а я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння крізь музику беріз, Люблю до оніміння до стогону, до сліз, без коняку й шампана і вже без вороття. Я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя. Глухомань це те саме, що й глушина. Ладан ароматична смола, яку добувають із тропічного дерева або кадильниця або кадило, металевий посуд на довгих ланцюжках із прорізною накривкою для куріння ладаном. Вірш «Недумано-негадано» є зразком інтимної лірики. Лірична героїня ділиться своїми емоціями та переживаннями. Навколишня природа глухомань, сосни, запах м'яти, немов п'янять її. І героїня відверто зізнається в коханні. За допомогою різних органів чуття письменниця оживлює свої почуття. Так, глухомань створює відчуття інтимної і тривожної тиші. Нюхові відчуття. Запах ладану, м'яти підсилюється зоровими та тактильними відчуттями спогляданням світанку холодом джмеля. Церковна лексика, ладан, кадильниця підсилює ефект сакральності або святості цього місця. Це підкреслює велич почуттів кохання. Проаналізуємо художні засоби поезії, метафори кадильниці світань, музика «музика вечір пахне м'ятою. Риторичні оклики я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя. Свою версію настрою поезії передала в пісні Ольга Богомолець. Не думано, не гадано сабі глухомай, де сосни пахнуть ладаном. А тепер вирушимо в мандрівку до найбільшого острова Середземного моря, де колись відпочивала Ліна Костенко. Італійський острів пам'ятає часи, коли Посейдон правив морем, а на Олімпії лютувала Юнона. Можливо, споглядаючи за Енеєм, який плив до острова на гостини до царя Ацеста. Але то, здається, зовсім інша історія, описана Іваном Котляревським. Ліна Костенко бачить Сицилію так. Цитую поезію: «Посейдень, Посейдон посідає свій трон. Посейдень, Посейдон посідає свій трон. У правиці тримає тризуба, в голубі одісеї реліктових крон причаїлась і зваба і згуба. За кущами заліг, як не фавн, то амур, а мужчини високі і мужні. І виходить із спини антична гламур, виливаючи море із мушлі. Понад хмари стоїть величавий парнас, на олімпі лютує Юнона, і Пегас, як фугас, пролетів і погас, зачепивши крилом Посейдона. Просто хочеться моря, ні скіл, ні харибт, і богиню із спіни не взуту. Поки танкер якийсь не наскочить на риф. І нерозілле муари Мазуту. У цьому вірші поетеса звертається до героїв античної міфології Посейдон брат Зевса, Бог моря і мореплавства, Фавн бог лісів і полів, Амур Бог кохання, Юнона – богиня родючості, Пегас крилатий кінь, що символізує натхнення і поетичне мистецтво. Скіла і Харибда — морські чудовиська, які нападали на всіх, хто пропливав протокою. Вони символізують небезпеку. Танкер це морське та річкове судно для транспортування нафти і нафтопродуктів. Муар це шовкова тканина з мінливим полиском. У першій строфі образ Посейдона, який тримає тризуб як символ влади. Друга строфа. Відображення земного світу, населеного богами і духами, третя строфа – відображення небесної сфери, величави Парнас та Олімп. У четвертій строфі ми фіксуємо своєрідне протиставлення минулого та майбутнього. Лірична героїня прагне спокою, хоче насолоджуватись красою моря, шукає справжнього щастя. Фіксуємо це в рядках. Просто хочеться моря. Ні скил, ні харибт, і богиню із спіни не взуту. Провідний мотив єднання людини з античним мистецтвом і природою. Легко простежити у вірші екологічні мотиви. Помічаємо контрастний образ танкера, який здатен зіпсувати навколишню красу плямами мазуту. Цей вірш є зразком інтелектуальної поезії через використання імен античної міфології. Проаналізуємо художні засоби поезії: епітети: в голубі одіссеї, реліктових крон, мужчини високі і мужні, антична гламур, величавий парнас, метафори, поки танкер якийсь не наскочить на риф і не розіллє муари мазуту. Персоніфікація Причаїлась із ваба і згуба. Алітерація П С. По сей день посейдон посідає свій трон. Метонімія виходить із спіни антична гламур, порівняння пегас як фугас, літота, виливаючи море із мушлі. Поетична майстерність Ліни Костенко дозволяє їй писати яскраві твори пейзажної, філософської, громадянської та інтимної лірики. Сподіваюсь, ці уроки допоможуть нам краще аналізувати поезії, а також сприймати красу поетичного слова. Читати твори української літератури це поринати в новий цікавий світ мистецтва. Сьогодні ми усвідомлюємо, що читання книг дає нам змогу почуватися обізнанішими в навколишніх реаліях, відчувати впевненість у завтрашньому дні. Тож читайте книжки та здійснюйте мандрівки літературними світами. До зустрічі!